Вагнерівців, вони коли йшли в штурм, в них був рюкзачок. В рюкзачку ні їжі, ні води, взагалі нічого немає. В них просто повний рюкзак магазинів. Через те, що вони так сильно не цінують життя своїх людей, через те вони і однозначно програють. Для деяких людей просто війна тільки тоді, коли вона от під твоїм домом. Вагнер був більше заряджений, ніж навіть ті самі десантники. Нас накривали всім, чим можна. Починаючи від гранатометів, закінчуючи градами, ураганами, смерчами. Моє ім'я Євгеній, позивний Шан. Зараз я знаходжусь на посаді сержант 3-ї категорії. Коли виконував бойові завдання, був на посаді командира відділення. Але виконував задачі командира взводу і головного сержанта роти. 205-й батальйон, 241-ша бригада ТРО Київ. Давайте почнемо з того, як взагалі для вас почалась ця російсько-українська війна? Для мене війна почалась ще в 2014 році, мені було 15 років. І відповідно все, що я міг зробити, це поступити в військовий ліцей. Що я зробив? Це поступив в Львівський державний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Я вчився там 3 роки, з чого поступив в Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Я навчався на командира інженерно-саперного взводу. Під час навчання я перехотів бути військовим. Ні, я хотів бути військовим, але суть в тому, що коли я поступав в академію, я підписав контракт на 9 років. Я хотів так як відслужити, віддати, грубо кажучи, борг батьківщині і закінчити з тим всім. 9 років мене мало що влаштовувало, тому відрахувався з академії, після чого мене закинули на строкову службу. На строковій службі я вже підписав контракт на 3 роки для того, щоб мати можливість оплачувати цивільне навчання. І поступив в вищий навчальний заклад, Львівський торговельно-економічний університет на спеціальність товарознавства та торговельне підприємництво. І вчився і паралельно служив. У 2018 році був відряджений в 128-му бригаду, де потрапив в 2-й гірсько-штурмовий батальйон, 4-ту гірсько-штурмову роту. Наш батальйон відправили в Волноваський район. Ми стояли під селом Петрівським. Можливо, ви чули, там в 18-19 році в Петрівському, в Золотому були відведення військ. Там ми стояли, виконували різні завдання, але я там в більшості був як сапер. Знімав вибухонебезпечні предмети, різні міни різних видів, так само ставив. Робив там робні вибухові пристрої, ну і займався різними підривами. Тобто мінування та підриви, це в більшості. Після того повернувся в свій підрозділ, це 184-й навчальний центр, і далі продовжував службу на посаді сержанта-інструктора циклової комісії з інженерної підготовки. Тобто навчав мобілізованих, резервістів, строковиків, молодих контрактників і так далі. Навчав їх мінно-вибуховій справі. І в 21-му році звільнився, почав розвивати свою справу. Армія Delivery – це доставка для військових. Просто за час проходження моєї служби, грубо кажучи, так, якщо так рахувати, з 13-го року по 21-й, я зрозумів, що у військових є дуже гостра потреба в різних товарах, яких немає на території частини. Тобто на території частини є якийсь маленький магазинчик, де просто там продаються якісь солодощі і якісь мінімальні речі для побуту. Але насправді військових є набагато більше потреб. І, на жаль, в цьому 184-му навчальному центрі, через який проходить дуже багато людей, навіть немає елементарно сигарет в магазинах на території частини. Тому я зрозумів, що попит дуже великий на ці послуги. І зібрав команду, 4 людини, і почали організовувати таку доставку. Тобто до КПП, до місць, куди можуть піти військові з частини, ми їм привозили посилки, ліки, будівельні матеріали. Глава в межах армії, можна сказати так. А ви працювали по всій країні? Ні, ми працювали тільки в Старичах, тому що там в нас найбільший навчальний центр, плюс там міжнародний центр миротворчості та безпеки. В Україні 2 таких центри, через яких проходить дуже багато людей – це Старичі і Десна. Ми хотіли далі розширятися на Десну, і вже влітку 22-го року ми мали вже бути в Десні.
Але оскільки на початку 22-го року сталося повномасштабне вторгнення, я зразу з всією своєю командою, ми сіли на нашу машину, на наш бус і приїхали сюди, в Київ. Ну, ми очікували, що просто буде битва за Київ головна. Бо спочатку ми прийшли там, де в Львівській області військкомати, там вони були переповнені, і нам сказали, що нам подзвонять. Ми почекали два дні, нам ніхто не подзвонив. Російські війська були вже в Ірпіні, в Гостомелі. І тому ми прийняли рішення, що ми збираємося, їдемо в Київ в військкомат. Дуже добре пам'ятаю те, що заклалось в пам'яті, що траса в сторону Львова була повністю переповнена, просто мега велика пробка, а в сторону Києва практично нічого не їхало. Тобто ми їхали, повністю переповнена траса, і таке відчуття, що ми одні їдемо тільки в сторону Києва. Швидко доїхали? Доїхали досить швидко, так. Ну, затримок нас практично не було. Ну, на блокпостах деяких нас зупиняли, але ми показували військові квитки, бо ми всі колишні військові були. Доїхали досить швидко, буквально там за годин 10. А за яким принципом вибирали, в яку частину, до якої частини долучатись уже у Києві? А ми не вибрали, ми просто приїхали в Київ. Куди їдемо? Їдемо в центр. Приїхали в центр, ввели в Гуглі військкомат. Печерський військкомат. Приїхали в Печерський військкомат. І, ну, тобто ми не обрали якісь підрозділи, там, куди піти, куди, де краще. Теж велика черга була в військкоматах, але ми зразу підійшли, сказали, що ми колишні військові. І нас зразу прийняли без черги. Ну, тому що там, ну, оскільки в 205-му батальйоні 90% особового складу – це ті, які раніше не служили. Тому нас забрали зразу з руками, з ногами. І з тим так само проблем не було. В битві за Київ довелося взяти участь? На жаль, чи на щастя, не довелось, тому що приймали участь деякі окремі підрозділи, в які я не зміг потрапити. Я хотів перевестися до свого брата в підрозділ. Він на той момент був в батальйоні спеціального призначення УПФОР. Вони приймали активну участь в звільненні Ірпіня, Гостомеля, Бучі. Я дуже хотів туди перевестися до нього, але, на жаль, через те, що тоді був такий хаос, будь-які переводи на цей час були неможливі. Тому ми стояли тут на блокпостах в Києві на початку самому. І чим вам запам'ятався Київ того періоду? Запам'яталось тим, було дуже мало людей, дуже багато повиїжджало. Якось незвично було таке відчуття, що Київ затих, нікого взагалі не було на вулицях. І запам'яталося, що відклалось в пам'яті, що дуже сильна була підтримка від людей. Саме на початку, там, перший місяць, грубо кажучи, от як ми стояли на тих блокпостах, то дуже багато людей під'їжджало, допомагало, ну, будь-якими речами, але відчувалася українська єдність і відчувалося, що люди готові допомагати, хочуть допомагати і будуть допомагати. Ну, вже після того, як ми вибили рашистів з Київської області, це вже зменшився оцей градус підтримки, звичайно. Чим далі, тим більше Київ вже входив в своє звичне життя. Люди повертались, і знову пробки, і знову всі все забули. Чуть далі пройшов час, люди розслабились, зрозуміли, що вже нема такої безпосередньої загрози, що от вони тут під Києвом вже стоять. Люди розслабились і вже так почали потихеньку підзабивати на цю війну. Ну, зрозуміло чому. Для деяких людей просто війна тільки тоді, коли вона от під твоїм домом. На жаль. Після Києва що було далі? Досить довго просиділи. Я потрапив в роту музею в кінці літа. Хотіли вже десь поїхати, вже кудись повоювати, бо ми сиділи в Києві, нас, грубо кажучи, не випускали. Ну, зрозуміло, що ми по своєму бажанню не можемо поїхати в якусь зону бойових дій і так далі. В кінці літа перевівся в роту музею і з того часу почалась підготовка. В кінці грудня нам сказали, що ми будемо їхати в Солидар, щоб ми всі збирались, готували речі. Я встиг ще з'їздити додому на декілька днів на Різдво. І вже коли, по-моєму, 8 січня я був вдома, мені позвонили, сказали, все, ми виїжджаємо. Тільки от це якраз був той період, коли були сильні бої за Солидар, ми мали заїжджати туди. Поки ми доїхали до зони бойових дій, Солидар вже, на жаль, був втрачений. Тому наші плани трошки змінилися, і ми поїхали в Бахмут. В Бахмуті ми зайняли оборону на
північно-східних околицях Бахмута, тобто на першій вулиці, це вулиця Силікатна. І в лісі, там такий ліс на північно-східних околицях, в сторону Солидару. І в тому лісі ми так само зайняли позиції. Там і тримали позиції до кінця. За весь час ротації ми там втратили десь до 100 метрів. Тобто йшли дуже, дуже сильні бої, майже кожен день штурми і по декілька раз. І бували такі штурми, які там продовжувались 6-7 годин, вони так хвилями наступали. Враховуючи інтенсивність бойових дій, інтенсивність цих штурмів. Те, що ми там за 2 місяці ротації втратили тих 100 метрів, мені здається, що це дуже хороший результат для такого підрозділу, як ТРО. Тому що бойові бригади втрачають набагато більше при такій інтенсивності бойових дій. Про що це може говорити? Про те, що командир роти, наш музей, він не виконував свої обов'язки дуже добре. Артилерія наша виконувала свої обов'язки добре. Логістика забезпечувалась добре, тобто кожен, хто був на якійсь важливій посаді, він виконував свої обов'язки на відмінно, і це, напевно, зіграло ключову роль в тому, що ми змогли так довго протримати таку велику ділянку фронту. Бахмут, порівняно з вашим попереднім бойовим досвідом, це, мабуть, було щось особливе. В Бахмуті було по умовам, напевно, трошки легше, але по інтенсивності бойових дій це небо і земля, тому що там у нас за ті 9 місяців у нас було 2 штурми, а тут у нас кожен день було 2 штурми, грубо кажучи. Тому там у нас була позиційна війна, окопна. Вони стріляли в нас, ми стріляли в них. Ну і зрозуміло, що були там інколи якісь диверсії, але це не зрівнянно з тим, що було в Бахмуті. В Бахмуті нас накривали всім, чим можна. Починаючи від гранатометів, закінчуючи градами, ураганами, смерчами. Вони застосовували все озброєння, яке в них є, грубо кажучи, напевно. А як це відчувалось всередини подій? Було дуже страшно. Навіть те, що в мене був раніше цей досвід, це не відміняло того. Було дуже страшно через те, що контакт з противником був дуже близький. Від нас росіяни були, ну, в середньому це 50 метрів. Тому там підійти до нас це 5 хвилин, грубо кажучи. І оскільки вони постійно підходили, вони постійно підлазили, це там була така як сільська місцевість, ну, пригород Бахмута. І через це контакт деколи був аж надто близький, тобто контакт деколи був 3 метри, 5 метрів, через те, що там оці вулички, сарайчики, будиночки. Завдяки цьому в них була можливість підходити до нас прямо в притул. І дуже часто в нас були такі ситуації, що ми просто перекидувалися з гранатами там, через якийсь паркан, грубо кажучи. З одної сторони ми, з іншої сторони росіяни. Дуже страшно, дуже, дуже великий вміст адреналіну в крові. Це постійно, цілодобово. Перші там 3 доби ми взагалі не спали, тому що ми заїхали зразу. Нам сказали, що все нормально, пацани. Тут все добре, не стріляють, вони там далі, вони в лісі. Але в першу ніч ми зрозуміли, що вони не десь там далеко в лісі, а що вони ось тут у нас перед носом. Коли ти в режимі постійного такого нон-стопу, коли постійно адреналін, не спиш, то дуже швидко вимотуєшся. От пам'ятаю, от у ці перші 3 дні вони були найскладніші, тому що ми заїхали, ми практично не спали, і оці штурми, і на 3-й день у нас був дуже серйозний штурм, де ми понесли втрати. Помер мій хороший товариш Че Гевара, це от на 3-й день нашої ротації, він був головним сержантом мого взводу. В той же день був поранений тяжко мій командир взводу. Це було тяжко пережити, коли два твоїх командира за один день мінусуються, грубо кажучи. Це, напевно, був такий найскладніший час, коли треба було взяти командування в свої руки, грубо кажучи, взводом. Бо я був командиром відділення, я, відповідно, одразу став головним сержантом взводу і командиром взводу паралельно на тих 3 посадах. Понесли тоді втрати. Я був в ступорі, напевно, так до вечора і не розумів, що ми маємо робити, як взагалі далі продовжувати наші бойові дії. Переночувавши з цією думкою, я проснувся і зрозумів, що далі прийдеться тягнути самому.
І, напевно, в цей самий ранок на наступний день я зрозумів, що прийдеться взяти відповідальність на себе і прийняти цю долю, яка випала. І з того часу стало трошки трошки легше морально. В зв'язку з тим дуже багато обов'язків мені довелось виконувати. Керувати взводом на полі бою, забезпечувати особовий склад різними засобами зв'язку, продовольством, БК, там, павербанками, ну, повністю всім. Я просто там бігав як сайгак по тому Бахмуту, якщо чесно. Я був і проводник, і логіст, і, ну, дуже багато я обов'язків виконував. Но основна моя задача була бігати між передком, між нульом, де от наша лінія оборони, і КСП. От я між нульом і КСП постійно бігав, щоб забезпечувати безперебійні поставки на наші позиції всього необхідного, щоб тримати оборону. А правда, що просто бігати бійцем з автоматом емоційно набагато легше, ніж командувати іншими людьми? Так, набагато легше. Тому що коли ти командуєш, ти розумієш, що будь-яка твоя команда може призвести до якихось негативних наслідків. Тобто, коли ти береш командування на себе, наприклад, починаєш керувати військовими на полі бою, ти розумієш, що ти маєш скомандувати так, щоб максимально твій підрозділ вижив, тобто, щоб було мінімум втрат і максимум втрат в противника. Тобто треба приймати рішення інколи дуже складні. Тобто, наприклад, є поранений, якого треба забрати. Ти можеш прийняти рішення, наприклад, на евакуацію цього пораненого і дати команду послати туди 6 чоловік. А можеш прийняти рішення, наприклад, зробити якийсь маневр, чи поки не евакуйовувати його. І ти розумієш, що від твого рішення залежить то, чи виживе одна людина, чи виживе, наприклад, 6 людей. Бо якщо ти пошлеш тих 6 на евакуацію, розуміючи, що вони там загинуть, то ти втратиш не одну людину, а 7 людей. Тому деколи треба приймати складні рішення. Непопулярні складні рішення, які будуть рятувати життя підрозділу. Тому що командир, особливо сержант, командир нижчої ланки, це командир відділення або головний сержант взводу, від нього залежить саме ситуація на полі бою. Тому що командир роти, він зазвичай сидить на КСП, це десь там позаду, метрів 800, кілометр, і він керує артилерію, коригує вогонь. Ну, так само, типу, як керує військовослужбовцями на полі бою, але він тої всієї ситуації, яка відбувається, він її не бачить. Ну, якщо дрон літає. Тому дуже велика відповідальність падає на плечі командирів нижчої ланки. Сержантський склад в наших Збройних силах треба дуже розвивати, щоб, ну, на сержантах все тримається, грубо кажучи. Якщо хороший сержант в підрозділі, то його за ним і люди підуть, він зможе і викликати будь-які види артилерії, зможе і відвести людей, і завести куди треба, і провести якісь контрштурмові дії. Мені здається, що найголовніше от в таких локальних бойових діях – це сержантський склад. Ви хороший сержант? Мені здається, що я хороший сержант, тому що я сержант вже з 18-го року. Я ще тоді, як перший раз був в ООС, я був сержантом, але не був на сержантській посаді, я був сапером. Тому мені здається, що я хороший сержант. Я проходив різні курси лідерства, курси командирів відділень. 19-й, 20-й рік – це в Десні, в Старичах. Ну, тобто я багато сержантських курсів пройшов. Всі обов'язки, які має виконувати сержант, я виконую і вмію це робити. У вас розпорядок дня в Бахмуті такий був? Щось таке схоже було. Ну, звичайно, що кожен день, це не так, як кожен день в тебе один сценарій. Кожен день різні сценарії, але якщо так брати такий середньостатистичний сценарій, це година 4 ранку, 5. Починається стрілкотня, мінометні обстріли.
І, ну, вони так глушать, десь до 6-ї, пів сьомої ранку. Тобто не дають, грубо кажучи, спати. І десь в 6-й, пів сьомої ранку, як тільки десь там починає розвиднятися, вони починають пробувати прощупувати, пролазити. Тобто маленькими групами, там по 3-4 людини, вони пробують пролазити на наші позиції. Ми їх відсікаємо, ми їх знищуємо, і після того вже починають крити вже серйозно. Ну, міномет далі починає працювати, починають з сапогів, з гранатометів, з крупнокаліберної артилерії. Починають вже так плотно накривати. Після чого вже йдуть з різних напрямків, тобто після того, як вони вже накривають, вони вже пробують так само знову прощупувати, але вже декількома групами. Тобто, якщо на початку там одна група йде, штурмувала їхня, то вже після плотної артпідтримки це вже 3-4 штурмові групи невеликих, які просуваються в різних напрямках. Тобто не одна за одною, а пробують знайти, грубо кажучи, слабке місце в обороні, через яке можна прорватися, грубо кажучи. А проти кого ви там воювали? На початку там були якісь десантники. Я не знаю, яка точно бригада, але якась бригада ВДВ. Це на початку січня було. А десь після 20 січня чи після 25 січня туди заїхав Вагнер. Після того ми вже воювали з Вагнером. І була різниця? Вагнер був більше заряджений, ніж навіть ті самі десантники. Тобто вагнерівці, вони коли йшли в штурм, в них був рюкзачок. В рюкзачку ні їжі, ні води, взагалі нічого немає. В них просто повний рюкзак магазинів заряджених. У кожного штурмовика підствольний гранатомет ГП-25. Тобто, як там штурмова група йде, 5 людей, в кожного підствольний гранатомет. Тобто, це дуже серйозно, тому що взагалі по штату підствольний гранатомет він йде один на 10 чоловік. Один на відділення, в командира відділення. А в них, грубо кажучи, відділення штурмує, і відділення кожен має підствольний гранатомет. Тобто вони йшли нормально заряджені. Їхня задача була зайти, зайняти якусь нашу позицію і протриматись на тій позиції там, до 12 годин. Тобто тому вони з собою не брали ні їжі, ні води, взагалі нічого. Тільки, грубо кажучи, БК. І після того, як вони там протримались 12 годин, вже заходять інші, а вони виходять і, ну, як я розумію, це в них така система заохочень була. Тобто ви йдете в штурм, маєте там протриматись там 6-12 годин, після того ви виходите і їдете на відпочинок. Тобто мені здається, що їх так мотивували. Ну, зрозуміло, що в них основна система мотивації – це загранотряди, які стоять ззаді і не дають відступати. Ми цього не могли бачити, тому що вони знаходяться позаду російських військ, десь на кілометр-два, тому візуально ми не могли бачити цього. Я дуже багато інформації чув про те, що саме в Бахмуті ці загратостряди вони дуже добре працювали, не давали відступати цим вагнерівцям. Вони там не жаліють людей. Вони посилають, в них навіть якщо поранений, вони... От я там пробув більше місяця, я ні разу не бачив евакуації поранених росіян. Тобто поранених росіян я бачив дуже багато, мертвих ще більше, але евакуації, щоб їх хтось витягував, такого не було ніколи. Ні одна машина ніколи не приїжджала за тими пораненими. Вони просто так лежали, там вмирали. І, ну, хіба там в них вони могли там якось намагатися відтягувати вручну тих поранених, і то в них в 90% випадків нічого не виходило. Та евакуаційна група зазвичай так само там і лягала біля того пораненого. Мені здається, що через те, що вони так сильно не цінують життя своїх людей, через те вони і так повільно просуваються, через те в них так мало успіхів на фронті, і через це вони і однозначно програють. Того, що мене б здивувало, такого точно не було. Тобто вони діяли банально, вони діяли
ну, логічно, можна сказати, але нічого несподіваного вони не робили. Тобто в них якась креативність чи оригінальність ведення бойових дій взагалі відсутня. Вони просто, у них є задача, вони йдуть, грубо кажучи. Треба взяти позиції, вони йдуть прямо. Тобто, ну, замість того, щоб там обійти якось, ну, щось придумати, грубо кажучи. Вони, в них не вистачає мозку, щоб щось придумати, тому вони такі більш примітивні воїни, мені здається, ніж ми. Ворог споряджений, ворог сильний. От саме штурмові групи, вони були добре заряджені, але підготовка їхня так само хромала. Мені здається, що найстрашніше усвідомлювати те, що можеш не вийти звідси. Бо часто були такі ситуації, коли був високий ризик того, щоб нас, що нас візьмуть локально в кільце. Не сам Бахмут в кільце, а саме оцей район, де ми стояли. Що нас візьмуть в кільце, тому що ми стояли за річкою Бахмуткою, там через центр Бахмуту йде річка Бахмутка, і ми стояли за цією річкою. Оскільки ми тримали свої позиції добре, нас на флангах, фланги в нас розривалися. У нас на флангах стояла 93-я, там теж йшли дуже серйозні бої, і в нас що правий, що лівий фланг у нас з кожним днем просідав, грубо кажучи, там на якійсь відстані. І в деякі моменти був високий ризик, що вони перейдуть річку і зайдуть в Бахмут в той час, коли ми будемо за річкою далі тримати оборону, грубо кажучи. Напевно, це був найбільший страх – це попасти в оточення. Я, думаючи про ці події, я розумів, що я в полон здаватися не буду, я буду там стояти до смерті, грубо кажучи. Тому найбільше, напевно, лякало того усвідомлення, що нас візьмуть в кільце і ми не зможемо звідти вийти. Разом з тим, ви виконували не лише командні обов'язки з опису того, що ви робили, що я прочитала. Ви були трошки і сапером, і помічником гранатометника. Так. Просто часто, коли росіяни проводили штурмові дії, їх потрібно, треба було заходити їм в фланг і навалювати їм, проробляти тропи. Тобто там, ну, це сільська місцевість, і я почав робити дуже багато стежок, по яким можна ходити. Тобто безпечні шляхи пересування, грубо кажучи, між позиціями. Тому, коли проводили якісь штурмові дії, часто я брав з собою гранатометника, і ми з ним виходили на ці городи, заходили в фланг росіянам і навалювали їм з гранатомета. Так було частенько. Часто я мінував, тобто що я робив? Я просто брав міни противотанкові, розбирав їх, доставав з них тротил і робив саморобні вибухові пристрої. Тобто я закладав саморобний вибуховий пристрій на ту позицію, на яку найбільш ймовірно буде прорив. Позиція, яка, скоріш за все, її прорвуть рано чи пізно. Я її заміновував саморобними вибуховими пристроями, і відповідно, коли вони проривали цю позицію, наші відходили, вони туди заходили, і ми робили підриви. Так само я ставив і стандартні міни, монки, ну тільки осколочні. Нажимних мін там ми не ставили, тому що це дуже, дуже напряжно. Там, ну, це мають займатися кваліфіковані професійні сапери, хоча я сам себе вважаю професійним сапером, по документах я не сапер, а командир відділення. Зазвичай це саморобні вибухові пристрої і різні підриви. Повезло нам тим, що заїхала 93-я бригада і в них було дуже багато вибухової речовини. У нас в 205-му батальйоні вибухових речовин взагалі майже не було. Заїхала 93-ка, в них не було свого сапера. І я став як сапер і на нашу роту, і на 93-ю роту. Тобто вони мене забезпечували вибуховими речовинами, а я їм робив різні підриви і мінування, коли їм потрібно було. Правда, що толковий сапер може саморобний вибуховий пристрій зібрати за обмежену кількість часу, маючи під рукою? Можна зібрати за хвилин 15-20, якщо дуже постаратися. Ну, це в цьому нічого складного нема, береться просто вибухова речовина, вона в мене вже була підготовлена в мішках. Через те, що я багато мін порозбирав, і в мене в мішках просто стояв тротил і чекав свого часу. Береться просто відро тротила, вставляється туди електродетонатор і бабах.
Ну, зрозуміло, що треба ще вивести проводи, якщо електродетонатор. Можна робити підриви вогневим способом, тобто підпалив, грубо кажучи, фітильок і відійшов. Але це дуже небезпечно і неефективно. Ліпше керовані підриви за допомогою електропроводів. Коли вибух відбувається тоді, коли тобі потрібно. З точки зору вашого досвіду і за вашими спостереженнями, російські мінні поля, наскільки це велика проблема? Ой, це дуже велика проблема. Мені здається, що це величезна проблема, тому що в них цих інженерних боєприпасів є дуже багато. І оскільки я цю тему сам для себе вивчаю досить глибоко, вони дуже-дуже багато мінують місцеві, дуже багато. Щоб нас була можливість розміновувати з тою самою швидкістю, з якою вони мінують, нам треба набагато більше саперів, ніж в нас є зараз на даний момент. Нам треба сапери-штурмовики в першу чергу. Тобто це ті сапери, які йдуть спереді штурмової групи і проробляють проходи в різних мінних полях. Мінні поля вони є всюди, протипіхотні. Мінні поля вони поділяються на два види: ті, що встановлюються вручну, і ті, що встановлюються дистанційно. Тобто є такі мінні поля, просто є машина, яка викидає ці міни, вони на якійсь площі, вони розкидаються. І там 2 кілометри, 3 кілометри квадратних, вони просто засипаються цими мінами. Наприклад, є така міна «Пелюстка» ПФМ-1С, або ПОМ-3, так само міни, які встановлюються дистанційно. Тобто одна машина може встановити там 10, 20, 30 мінних полів. Це одна машина. А скільки цих машин є, а скільки саперів інженерних цих підрозділів в них, це дуже багато. Тому зараз мін там дуже-дуже-дуже багато. І навіть якщо б сьогодні закінчилась війна, це все розміновувати треба як мінімум, ще мені здається, років 15-20. Я хочу з вами поговорити про ваше поранення. Так. Як це відбулося? Це відбулося 12 лютого. Крім того всього, що я виконував, це я був сапером, командиром, гранатометником. Крім цього, я завжди організовував евакуацію. Тобто, коли був якийсь поранений, зі мною був постійно поряд мій товариш Аїст, він був наш бойовий медик. І як тільки я поранений, я зразу Аїст за мною, і ми з ним біжимо на ту позицію, де в нас поранений. І так практично всю ротацію я організовував всі евакуації. Тобто ми прибігаємо, Аїст накладає турнікети, бандажі, надає першу медичну допомогу. За цей час я знаходжу людей, які будуть задіяні на евакуації, носілки і так далі. Тобто все в нас відбувалося максимально швидко і максимально ефективно. Ми виносили поранених дуже швидко з Аїстом. Тому я завжди був на евакуації. І в цей день, 12 лютого, я так само був старшим на евакуації. На жаль, тоді Аїста зі мною не було, бо він виїхав з Бахмуту буквально там на добу на відпочинок. Я залишився там. Зранку в нас почався, ще з 6 ранку, дуже теж сильний штурм. Почали вони критись так само всієї артилерії, яка в них була, і в нас зразу почались поранені. В 7 ранку перший поранений, пів 8, по-моєму, був другий поранений, в 9 ще 2 поранених, і в 10 годині це був вже 5 поранений, суто з нашої роти. Це 5 поранений був карбон. Я вже тих 4 евакуював і пішов за карбоном. В нього була поранена нога і рука. Евакуаційну команду ми не брали, тому що і так вже на тій позиції там тільки 3 поранених було з одної позиції. Йогурт у нас була така позиція, сама така жорстка. Тому евакуаційну команду ми не брали, я його сам тягнув. Тобто ми так взялися один за одного, і він так на одній нозі скакав, і ми виходили. І десь на півдороги до точки евакуації, десь відійшли від позиції метрів 40. Міна, 82-га, напевно, вона впала прямо нам під ноги. Пам'ятаю, повна дезорієнтація, мене відкинуло в сторону десь на метра 4. Спочатку, зразу якийсь такий туман в голові, це, напевно, від вибуху, там контузія зразу. Не розумію, що відбувається, але я пам'ятаю, я зразу підірвався на ноги. Стою на ногах, дивлюсь на руки, бачу, що в мене відірвані 2 пальці, і розумію, що треба
терміново рухатись на точку евакуації. Карбона я не бачу біля себе, я не знаю, куди він зник. Я роблю крок вперед, стаю на ліву ногу, а в мене ліва нога переломана. Ну, я цього не відчував, не бачив на той момент. Стаю на ліву ногу, чую хрускіт, кісток, падаю на землю. Розумію, що вже сам я точно не доберусь до точки евакуації. Розвертаюся назад, бачу, що мій товариш Карбон, не можу сказати точно, але, скоріш за все, він вже на цей момент був 200-й. Тому що я бачив, що він не подає признаки життя. По рації я передав, що я тяжкий 300-й, в мене були дві ноги поранені, рука оця і в голову поранення так само було. Передав по рації, що я поранений, пояснив, де я є. Тому що не було кому мені допомогти, біля мене нікого не було. І за цей час, поки прибігло два хлопця, ну, спасло те, що в мене було три турнікета з собою. Бо зазвичай кажуть, та нащо тобі ті три турнікета, там два вистачає повністю, там поранення зазвичай в одну кінцівку і так далі. Ніфіга. Три-чотири турнікета треба з собою 100% мати. І це мене врятувало, бо я звідси зразу зірвав турнікет, собі на руку надягнув, звідси зірвав турнікет, на ліву ногу надягнув, вона була найбільше пошкоджена, і з аптечки достав турнікет, на праву ногу натягнув. Якраз підійшли хлопці, взяли мене теж попід руки двоє, ну через те, що у нас на той момент вже там дуже мало людей було на позиціях, ну враховуючи всіх трьохсотих, там всі наші втрати, у нас було дуже мало людей, і прибігло два хлопці, і допомогли мені вийти до точки евакуації, і вони мене двоє несли попід руки. Декілька раз чуть не втратив свідомість, бо там такий стан, коли ти втрачаєш багато крові, коли дуже сильна біль, таке відчуття, що ти засинаєш. Ну, це трошки дико звучить, тому що дуже-дуже сильна біль, і як коли дуже сильна біль, можливо заснути. Але очі самі закриваються, і ти прям як відходиш, грубо кажучи. Десь 3-4 рази я так майже засинав, ми зупинялися з ними, вони мене там трошки роздупляли. Пощастило тим, що на евакуації на машині був мій товариш, який спрацював дуже оперативно і приїхав максимально швидко на точку евакуації. Тобто я ще по дорозі до точки евакуації передавав всю інформацію і на точці евакуації пробув буквально хвилину чи дві. І він під'їхав на пікапі, зразу мене забрав. Якраз в цей момент через Бахмутку авіація знищила переправу, і неможливо було через Бахмутку переїхати на машині. Він підвіз мене до берега. З того берега перейшли інші з нашого підрозділу, ті, що на евакуації. І вони мене на носілки, і через річку на носілках так понесли. Ну, то, що пощастило, то, що річка там мілководна була, там десь по коліна, там, максимум по пояс води, ну, саме на тій ділянці, куди ми приїхали. Тому ми пройшли швидко цю річку, там мене пересадили вже на бус, і поїхали ми вже на стабілізаційний пункт, там біля Часового Яру, Калинівка. Мінус був в тому, що мені не вкололи знеболююче. Від позиції до Часового Яру я був без знеболення. Це десь пройшла година. Евакуація займала, грубо кажучи, десь годину часу. І весь той час мені не кололи обезбол. По сьогоднішній день не можу зрозуміти, чому мені не вкололи той обезбол. Але вже в Калинівці мені тільки мене в стабілізаційний пункт завозять на тій каталці. Я кричу: «Обезбол!» Мені зразу бах! Все, вижив. Ви багато говорите про військову справу, але очі загораються тільки, коли говорите про вибухівку. Ну, подобається мені робити підриви. Навіть не мінування саме мені подобається, а саме підриви. Тобто якісь великі вибухи, там 50 плюс кілограм тротіла. Щоб був бабах. Так, щоб був бабах. Ну і щоб в епіцентрі того бабаху були росіяни. Обов'язково. Правда, що особовий склад дивиться на командира і реагує на його емоційний стан? Так, так, так. Ну, дуже часто особовий склад копіює поведінку командира. Тобто, якщо командир готовий йти в бій, готовий тримати оборону, якщо командир не боїться, в більшості його підлеглі будуть на нього рівнятися. Тобто, і йти за ним. В мене в більшості так і було. Так як я налаштовував свій особовий склад, так як я себе вів, так само вони намагались під мене підлаштуватися і так само тягнути планку. Тому що в моєму підрозділі
От саме з тих, що були на позиції, я був наймолодший. Мені на той момент було 23 роки. І мій основний аргумент був тоді, це, наприклад, тобі 40 років, тобі 30 років, мені 23. Ну чому тобі страшно, мені не страшно? Я розумію, що всім страшно, я розумію, але от я постійно аргументував свою позицію, що нам треба триматися. Тим, що я наймолодший був в підрозділі і показував, типу, мені найменше страшно. Хоча насправді мені було дуже страшно. Просто я цього не показував своїм підлеглим, щоб не поширювати свій страх ще на них. А старші військові слухаються, коли командир? Так, слухаються. Я свій авторитет заробив, напевно, ще в перший тиждень в Бахмуті. Тому що до мене так не дуже серйозно мої підлеглі відносились, тому що в мене були троє підлеглих, які були 45+. В моєму відділенні. Тому вони мене так до ротації серйозно як командира не сприймали. Але після тижня бойових дій, як я вже казав, що на третій день командир розводу і головний сержант мінуснулись нас, і після того я почав виконувати дуже багато обов'язків, вони почали це бачити, і таким чином я здобув повагу їх, своїх підлеглих, і після того вони мене вже набагато більше слухали і відносили вже до мене як до командира, а не до якогось там хлопця набагато молодшого, та що він знає і так далі. Я в перший тиждень себе показав так, що я нормальний командир, нормальний сержант, мені можна довіряти, слухати мене, і мої команди потрібно виконувати. До строю хочеться повернутися? Хочеться. Тобто, я розумію, що вже ті завдання, які я виконував, я вже виконувати не зможу, тому що в мене тут пластина в нозі і дуже багато там зі здоров'ям проблем. Але я хочу чим пошвидше повернутися в свій підрозділ і зайнятися інструкторською діяльністю, те, що я робив ще до 22-го, тобто проводити заняття по інженерній підготовці, навчати майбутніх саперів, грубо кажучи. Тобто підриви, міни, мінні поля, подолання мінних полів і так далі. Все, що зв'язано з вибухами. Але якщо б мені колись випаде ще така можливість робити підриви і мінувати територію, то я був би дуже щасливий. Війна багато вам дала? Мені здається, що багато, саме в такому моральному плані. Зробила самостійним, зробила чоловіком, зробила дуже сильним, дуже психологічно стійким до будь-яких подразників. Неважливо, чи це десь на війні, чи це в цивільному житті. Я зараз максимально спокійний, і це, мені здається, завдяки армії. Фізична підготовка так само набагато в мене покращилась за цей час, поки я служив. Я почав себе відчувати вже як дорослим. Я живу сам, орендую квартиру. І до батьків я на 100% впевнений, що ніколи вже не повернусь. Мається на увазі жити з батьками. Тобто мене армія зробила так самостійним, сильним і психологічно стійким. А пам'ятаєте момент, коли клацнуло, що от тепер дорослий це я? Пам'ятаю, так, пам'ятаю. Це, напевно, було, як я почав от свою справу. От армії делівері, коли це все почалось, це в першу чергу там треба було брати велику відповідальність на себе за людей, за матеріали, за товари і так далі. В цей момент мені здається, що такий був переломний, коли я вже зрозумів, що я дорослий, і я вже не потребую ніякої допомоги від батьків. І далі я вже буду йти по своєму шляху самостійно. Не шкода було то все кидати? Ні, не шкода. Я взагалі ні про що не жалію, якщо чесно. Якби в мене був вибір щось змінити в минулому, я би нічого не змінював. Тобто оцей хід подій, який зараз йде в моєму житті, він мені здається максимально ефективним і максимально хорошим. Навіть не зважаючи на те, що я був поранений. Я ні про що не жалію і нічого не хочу змінити в своєму житті. Тобто мене все влаштовує.